ми починаємо новий етап, і передусім потрібно буде здолати оці всі негаразди, які були в нас у місті. Тому приготувалися, так? Тарілка дуже цікаво розбилася. Вперше бачу, щоб стільки маленьких шматочків. Але це говорить про те, я вже помітила, що дуже багато буде роботи в проєкті. А поки що багато роботи в продюсерки серіалу. Олександра Климова збирає найменші уламки традиційної тарілки. Демонструє повагу до природи. Саме повага, каже Олександра, є ключовою цінністю і у фільмі. Ми повинні відноситися до нашого міста з великою повагою. І у цьому в нашому місті певні люди мали окрему роль, яку вони зіграли в той чи інший час. Тому ми повинні віддавати повагу цим особистостям, які вклали в це місто свою любов, свою душу, свій характер, свої мрії, своє прагнення. Для багатьох учасників процесу це перший серйозний знімальний майданчик. У Микити Гаркуші заголовна роль в епізоді «Гра маленького Сашка». Гра маленького Сашка. Кадр перший, дубль перший. На тобі, ось так, ось. Я бороню рідну землю, бо вона... Понад усе. Там, де козак, там і слава. Це хлопчик, який мешкає на Ігрені, в тому районі, як і я. І ми знімали ролик такий невеличкий про Ігрені. Він мені сподобався. Мені хочеться, щоб не тільки професійні актори, а які тільки починають, да, такий свій шлях. Ми знімалися, і я розказав добре вірш. Вона поняла, що я хорошо розказав вірш і взяла мене на цю сцену. Я можу попасти в телевізор і я, може мене весь мир знати. Пані Нелі Масальська – заслужена артистка України, актриса Дремікому. Скучила, каже, за історичними, так званими, костюмними ролями. Я давно вже не була в історичних костюмах, так що мені це настільки приємно до історії долучитися. Завжди. Я дуже рада, що це взялись такий проєкт. Дай Бог, щоб нам зняти повнометражний фільм. Оператор-постановник серіалу «Загадки» Олександра Поля Дмитро Панков радіє, що все по-справжньому. Відповідальність, правда, велика, але й задоволення від кінозйомок не порівняєш із проєктами меншого масштабу. Страшно, бо дуже багато відповідальності, треба, щоб все працювало. От як збираєшся, оцей свій чемодан, рюкзак, шнурочки, кабільочки, карточки, батарейки, всього стільки багато, що боїшся щось забути, загубити. Губиш, але що робити? Серіал з'явиться на екранах у жовтні, поки що його побачать на регіональних телеканалах. Автори ж сподіваються, що стрічка матиме ширший прокат. Особистість Олександра Поля того варта. Ольга Володимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.